Колона пройшла вулицею Крушельницької. Там військових зустріли учні тернопільських шкіл. Вони дарували армійцям цукерки. Тоді колона повернула на вулицю Грушевського. Військових зустрічали тернополяни. Серед них – полковник запасу Збройних сил Володимир Фаріончук. Треба віддавати шану тим людям, які захищають Україну, які борються за Україну, які люблять Україну, які шанують Україну, які мають в серці своєму Україну. Біля меморіальної стели поряд із пам'ятником Степану Бандері поклали квіти та вшанували бійців, які загинули під час російсько-української війни. Батько загиблого військового Віктора Гурніка Петро зустрічав 44-ту бригаду з прапором, на якому зображений портрет його сина. Ми дуже радісні, що вони повертаються живі, здорові і відстоюють честь нашої держави. Курсанти Тернопільського військового коледжу розгорнули 30-метровий прапор України. Вітаємо захисників України з поверненням додому! Слава! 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 Я тут, тому що наші герої повернулися назад додому. Далі колона пройшла вулицею Замковою. Тоді Руською. І повернула на Миру. Там військових зустрічали студенти. Я тільки недавно випустилася з Національної академії сухопутних військ. І на службі всього лише 5-й місяць. Але вже встигла побувати в зоні ООС і от повернутися. Ми біля Палацу культури «Березіль». В ці хвилини військові 44-ї артилерійської бригади тут шикуються. В Березілі їх будуть нагороджувати. Нагородили 89 військовослужбовців, повідомила начальниця клубу військової частини Юлія Шкугра. Це нагороди від Збройних сил України, 44-ї окремої артилерійської бригади, Служби безпеки України, Тернопільської облдержадміністрації, обласної ради та міської ради. Молодший лейтенант Мар'ян Бандура отримав медаль від Тернопільської облдержадміністрації за службу Україні. Каже, служив понад рік. Всі ми забезпечені, все вистачає, майно видають, харчування, обмундирування, зброя, боєприпаси, все вистачає. Заступник командира 44-ї бригади Віктор Голодюк розповів, які підрозділи є в бригаді. 44-та окрема артилерійська бригада включає в себе і артилерійські дивізіони, і дивізіони артилерійської розвідки, і протитанкові артилерійські підрозділи. Це ті підрозділи, які наносять або вогневе враження, або ведуть розвідку, або, як в нашому випадку, готовності до виконання завдань. Повернулись точно всі, хто заходив з нами в зону операції об'єднаних сил. Ми не понесли втрат ні бойових, ні небойових. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.